Сайт Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій України кримськотатарською мовою від сьогодні працює в тестовому режимі. Про це заявили у відомстві. На їх думку, це важливе рішення в контексті реалізації концепції розвитку кримськотатарської мови та в рамках законопроєкту про корінні народи України. Це такий потужний сигнал того, що міністерство активно зараз веде діяльність не тільки у стратегічної рамки цього питання, тобто розвитку кримськотатарської мови, а також зі свого боку робить конкретні кроки. Також це такий доступ інформаційного покриття для розуміння серед тюркомовного світу. Дуже активно зараз йде етап розробки стратегії розвитку кримськотатарської мови. І вже незабаром, буквально цього місяця, ми плануємо на уряд винести питання щодо затвердження версії алфавіту кримськотатарської мови на латиниці. І також до Кримського саміту плануємо